На ранніх етапах розвитку сої однією з найбільших проблем є ураження фузаріозом. Це може бути наслідком як посіву інфікованим насінням, так і результат пролонгованого контакту насіння з ґрунтом. Прояв хвороби може бути на сім'ядольних листках, на підсім'ядольному коліні. Це можуть бути тріщини, виразки, де з'являється інтенсивний ріст міцелію. Якщо погодні умови є сприятливими для розвитку хвороби, рослини можуть загинути. Враховуючи, що найбільш дієвими діючими речовинами для захисту від фузаріозу є тріазоли, тому потрібно виважено підійти до вибору препарату. Бажано, щоб він базувався на фітопатологічному аналізі посівного матеріалу. Виходячи з тих дослідів, які ми проводили в лабораторії, стверджувати про те, що відбувається зниження показника схожості, ми не можемо. Спостерігається тенденція до зменшення довжини проростків, але ж ніяк не самого показника. В польових умовах це може виглядати як затримка появи сходів. Але ж це не зменшення самої схожості. Якщо відбувається дійсно зниження схожості, то в кожному конкретному випадку потрібно аналізувати ситуацію, розбиратись, чому саме так сталося.